хочеться продовжити розмову із не менш веселими та позитивними гостями. Вітаємо їх у студії і раді вже вам представити. Це Артем Свистун, директор-розпорядник Миколаївського академічного російського драматичного театру, та Марина Васильєва, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, акторка, яку ми спостерігаємо з сцени і, звичайно ж, насолоджуємося її грою. Дякуємо вам за те, що сьогодні зранку завітали. Привіт не менш поважний. Це фестиваль, про що хотілося поспілкуватися. Ну і, звичайно ж, відкриття. Боже, сьогодні просто, розумієте, тем для спілкування неймовірна кількість. Передаємо вам слово. Ну, я думаю, что самое главное, что помимо того, что, как уже говорилось, да, день смеха, наближается праздник День Учителя, а традиционно в октябре месяце уже николаевцы настолько привыкли, что Николаев встречает радушно на театральном фестивале. Это действительно поистине мекка такого театрального яркого искусства. И Homo Ludens, человек играющий, открывается именно сегодня, 2 октября. Сегодня у нас будет Донецкий академический ордена почета областной русский драматический театр, город Мариуполь. Ну, Марина, я думаю, представит более интересная работа, вот, которая будет показана. Но самое главное, что все николаевцы еще могут успеть буквально купить входные билеты и посмотреть это действие, потому что, поверьте, театр не каждый день приезжает к нам в город Николаев и посмотреть Одесский театр, Нежинский театр, театр Корифеев из Кировограда, Кривой Рог. Это, ну, действительно хорошее мероприятие театрального искусства в нашем городе. Да, я хочу сказати 100%, що вже Інуся зацікавлена. Тому зацікавлена що ми, поки, не те слово. Спілкувалися перед ефіром, Інуся вже тут так, о, квадроманочка. Інуся вже одною ногою там. Ви не повірите, ми самі, на самом деле, заінтересовані і заінтриговані, тому що спектакль сьогодні дійсно буде дуже цікавий. Це «Ночь перед Рождеством», таке дуже знаменитое произведение, легендарне, всі його хорошо знають. І як же представлять нам його маріупольці, звісно ж, дуже цікаво. Тим більше, що стоит сказать о той ситуации, которая сегодня у нас в стране непростая, и для культуры она еще более непростая. Культуре никогда легко не было, на самом деле, да? Не хочется омрачать такой позитивный утренний эфир, но тем более, о чем я хочу сказать, что мариупольцы, несмотря на то, что они все-таки сейчас находятся в зоне АТО, театр, где часть коллектива разъехалась, разошлась, и театр в таком положении сейчас сложном, они откликнулись. Более того, когда мы им говорили: друзья, привозите что-то такое камерное, небольшое, мы понимаем, что вам сложно. Они сказали: нет, именно потому что нам сложно. Мы хотим привести один из самых наших лучших спектаклей. Хотілося презентувати, коли початок вистави, щоб наші телеглядачі знали, коли прийти. Ну, начало сьогодні в 18:30, це буде торжественна церемонія відкриття, привітання наших професіональної журі, альтернативної журі фестивалю, і, звісно, начало показу цього спектаклю. Ну, як завжди, гості з театру не приходять без подарунків. Ми завжди раді приймати таких гостей. Дорогі друзі, ви маєте можливість зараз отримати два квиточки, як я розумію, так? І зателефонуйте за номером 76-92-42, привітайтеся із нашими гостями з нами і отримайте ці два квиточки. І вже побачите їх вживу ввечері. На самом деле, білетів в касі вже нет, і от большое щастя вот тому человеку, который получит этот билетик, тем более, что четвертый ряд – это так близко, на самом деле это чудесно. Ну вот все, кто не успеют сейчас позвонить, они будут в кассе брать входные билеты, то есть вот как-то вот так. Да. То, что мать уникально будет, можно видеть. Дорогие друзья, так, набирайте номер телефонов, також нагадуємо, що сьогодні в ефірі ви маєте можливість також отримати квиточки до кінотеатру «Мультиплекс», тож телефонуйте, дозвілля вам 100% організоване. А взагалі цей фестиваль, кожного року є якісь інтриги, є щось шок якийсь, можливо, для глядачів. Що цього року, що вважаєте буде родзинком? Може бути, не скромно говорити, але вчора ми відкрили новий театральний сезон спектаклем «Дракон». Спектакль, який готовили около 3 років. Постановщик спектакля, наш художественный руководитель Николай Антонович Кравченко, заслуженный деятель искусства Украины, заслуженный деятель искусств России. Николай Антонович достаточно долго работал над этим спектаклем. Спектакль неординарный, спектакль о нас с вами, о сегодняшнем дне, о нашем государстве. Спектакль пропитан любовью, политикой, социальными тематиками. Спектакль очень важный, очень нужный сегодня.
И вы знаете, так вчера зритель принимал. Такие были овации искренние. И настолько люди, вы знаете, были наполнены тем, что увидели. Это было потрясающе. В самый последний момент, мы приняли решение принимать участие в фестивале, и мы закрываем нашим спектаклем этот фестиваль. И нескромно сказать, но все-таки мы надеемся, что мы станем все-таки изюминкой. На самом деле спектакль серьезный, спектакль интересный, приглашаем всех-всех-всех. И, безусловно, приглашаем на все спектакли фестиваля, потому что фестиваль насыщен самыми разными и тематиками, и жанрами. Mm-hmm. Есть и комедии, есть и классика, «Доходное место» Островского, очень такое серьезное произведение, привозят его нам из Днепропетровска, театр «Верим». Одним словом, фестиваль собрал драматургию на любой вкус, как нам mm-hmm. кажется, и, может быть, мы ошибаемся. Может быть, изюминка как раз станет другой колективе, другой театр. Посмотрим, інтрига. І пропонуємо, звичайно, що телеглядачам все ж таки переконатися в цьому, дізнатися, яка ж вистава стане родзинкою. Ми бачимо на екрані, нам режисери виводять з минулого року з фестивалю фотознімки. Їх також можемо переглянути. Це вже нагородження, так, як бачимо. Ну і, звичайно ж, поки фотознімки, я пропоную вам долучитися до нашого невеличкого флешмобу, обрати собі смайлик. Маркери в нас вже є. На смайлику прямо таки по обличчю, скажімо так, можете написати або побажання для телеглядачів, або ще для нас, або ще... Або себе якось підписати. Я поки що готую скотч, яким ми прикріпимо ці смайлики. На обличчі прямо? Прямо на обличчі. Ось так. У нас будуть розмальовані смайлики. Так, гості оперативно, я хочу сказати, підписують без розуміння. Звісно, що люди, які знають, творчі чого люди. Хочуть від життя, вони одразу обрали смайлик без якогось вирішення. Так, є. Отож, презентуйте нашим телеглядачам. Так. Я написала на смайлику «Гармонію серці». Чому? Тому що коли все в нас знаходиться у гармонії, то нам дуже добре. Ми добре себе почуваємо, ми посміхаємося, пісня була чудова, смайл, ми посміхаємося, адже що б не траплялося, якісь маленькі неприємності чи величезні, якщо ви гармонійно себе почуваєте, у вас все добре. Тому гармонія у серці – це, мабуть, найважливіше після любові у серці. Отак. Ну, я присоединюсь к Марине, я написала «Любіть театр вместе з нами». Ось так, бачите, да. З невеличкою ноткою реклами. Правильно, я пропоную вам зараз... Це діловий підхід, чоловіче, це нормально. У мене жіночі такі імпульсивні. Я пропоную зараз підійти до нашої стіни пошани і обрати місце для свого смайлика, куди він буде знаходитися. Це ми з Інною нерозлучники. А і гармонія так. Ось так, дорогі друзі, як бачите, ось такий флешмоб сьогодні проходить до міжнародного дня посмішки. Посміхайтеся, дорогі друзі. Ну а поки що маємо все ж таки сказати до побачення, до нових зустрічей нашим гостям, які завітали сьогодні до нашої студії. Нагадуємо вам, що в нас є дзвіночок. Доброго ранку. Ось так, бачите, стигли, відпускаю. Так. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Представтесь. Дякуємо вам. Представтесь, будь ласка, як вас звуть? Мене звуть Ніна Дмитрівна. Вітаємо вас. Отож, як я розумію, ви за квиточками до кінотеатру. До театру, так. Я дуже люблю театр. От, мені подобається туди ходити. І взагалі я вже в возрасті, але з удовольствием туди хожу. На самом деле театр для всех возрастов, на самом деле. Любви все возрасты покорны, и любить театр тоже. Я думаю, вам очень понравится этот спектакль, и будете постоянными участниками, зрителями нашего фестиваля «Homo Ludens». Дякую вам за те, что телефонуете, залишайтеся на линии, запишите ваш номер телефона, мы сконтактуемся и передамо вам эти два квиточки. Ну что ж, дякуємо вам, все ж таки, бачите, встигли телеглядачі забрати из ваших рук квиточки. Дякую за те, что приходите, розповідаєте про новинки театру, тому що дійсно театр – це центр життя нашого міста. Дякуємо вам.